Мене звати Рима Зюбіна, я актриса. Хочу закликати тебе приєднатися до програми «Крутезно». Коли мене запитують про шкільну програму і літературу, то я би порадила всім упорядникам, які складають підручники для особливо старшокласників, все ж таки якісь рекомендації отримувати саме від вас, від старшокласників. Що вам подобається, що би ви хотіли читати? Тому що з мого дитинства у мене про уроки літератури найпрекрасніші спогади – це про поезію і про п'єси. Саме коли ми читали п'єси, читали по ролях, у мене виникло бажання там ще з молодших класів стати актрисою. Мені це дуже-дуже подобалось. Натомість найважливіші літературні твори, вони були не на дітей розраховані, а на дорослих. І на мій погляд, те, що дається в шкільній літературі, воно тільки відвертає від читання, а не привертає до нього. Якби я працювала в міністерстві і складала би ці підручники, я би обов'язково би радилася з тими, кому це важливо читати. В вашому віці є дуже багато тем, які можуть зачепити саме вас, і я би подавала цю літературу, навіть всесвітню літературу, саме в контексті ваших побажань. Читати це крутезно, тому що ти поринаєш в інший світ, яке би не було у тебе життя, як би не складалися обставини, чи здійснюється твоя мрія, чи працюєш ти за омріяною спеціальністю чи ні, тобі ніхто ніколи не забороняє читати. Читати – це розвивати свою фантазію, розвивати свій світ і своє серце. І мені здається, що цей проект абсолютно крутезний. Включайтеся, будь ласка, підключайтеся, слухайте. Якщо ви не читаєте, то хоча б аудіопрограми, слухайте аудіокнижки. Це зараз дуже модно, дуже популярно. Крутезно знову у твоєму плеєрі. Мене звати Рима Зюбіна, я актриса. Хочу закликати тебе...